Випуск СТН на телеканалі «Київ». Далі будемо говорити про таке. Грошей за кордоном нема, а якщо знайду, столичний суд заарештував сотні тисяч доларів Романа Насірова на британських рахунках. Однострої, зброя, військова муштра і високі стосунки. Що таке кохання у сучасній українській армії? Весільний бум у Києві. На День Святого Валентина закохані можуть побратися до опівночі. Де можна взяти шлюб за добу? Пласідо Домінго такого не очікував. Оперному співаку влаштували особливий неофіційний і надзвичайно теплий глядацький прийом. Але спочатку про здоров'я. Уляна Супрун буде виконувати функції міністра охорони здоров'я, допоки суд не прийме інше рішення. Сьогодні окружний адміністративний суд міста Києва скасував рішення про відсторонення Уляни Супрун. Нагадаю, 5 лютого суд заборонив Уляні Супрун виконувати функції очільниці міністерства. Ця заборона була тимчасовою до розгляду справи по суті. А по суті, саму справу розглядатимуть лише завтра. Але через відсутність очільника міністерство не могло виконувати свої функції повноцінно. Тому вчора уряд видав розпорядження про забезпечення безперервності роботи МОЗу, яким дозволив першому заступнику міністра, яким є Уляна Супрун, виконувати функції міністра, окрім виняткових повноважень. Таким чином, Уляна Супрун може підписувати документи про розподіл ліків та вакцин по Україні, продовжити будівництво Охматдиту і давати дозвіл на термінове лікування за кордоном. Фактично, суддя скасував заходи забезпечення позову. З власної ініціативи він скасував. Чому скасував? Оскільки Кабінет міністрів вчора врегулював це питання. Кабінет міністрів самостійно врегулював це питання. І на сьогоднішній день він чітко зазначив обсяг тих повноважень, які вона має. Чого не було ще вчора зранку? Сьогодні зранку я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписують документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. І знаємо, що завтра, як ми розуміємо, як час не зупиниться на якийсь час, що ми на 15-го у 14:50 будемо мати слухання самої справи. Шевченківський райсуд Києва заарештував 300 тисяч доларів на британських рахунках колишнього голови ДФС Романа Насірова. Він декілька років їх не декларував. Своєю чергою Насіров заявив, що цей рахунок відкритий у брокерській компанії, яка не є фінансовою установою. Натомість, за словами прокурора САП Андрія Перова, Насіров відкрив рахунок у 2015 році і поклав на нього гроші готівкою. І Британія поінформувала, що цей рахунок перебуває у фінансовій установі. До новин зі Східного фронту. На Донбасі у штабі ООС станом на 6 вечора зафіксували 7 ворожих обстрілів. Активність ворога була поблизу населеного пункту Піски, Опитного, Верхньоторецького, Зайцевого та хутора Вільного. Там російський окупант застосував важке озброєння, зокрема міномети, озброєння БМП та протитанкові гранатомети. Втрат серед українських військових не було. Українські воїни-афганці з першого дня вийшли на Майдан відстоювати свободу і європейський вибір українців та одними із перших пішли добровольцями захищати нашу державу на сході України, заявив мер Києва Віталій Кличко під час привітання воїнів-інтернаціоналістів з нагоди 30-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану та Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У тій нав'язаній війні брали участь понад 12 тисяч киян, 126 із них загинули. Мер Києва разом із воїнами-інтернаціоналістами хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. Віталій Кличко подякував ветеранам-афганцям за їхню мужність на захисті незалежності України на Сході та відзначив їх грамотами міського голови. А ветерани-афганці, що повернулися із передової, передали мерові вітання від бійців з фронту і український прапор. Ми робимо все для того, щоб не забувати про воїнів. Ресурсів у нас не так багато, але тим не менш робимо те, щоб і оплату жилищно-комунальних послуг зменшити, щоб були пільги. Для того, щоб і комунальний транспорт перевозив воїнів, пільговиків. Ми хочемо передати свій досвід. Військово-патріотична робота, спортивно-молодіжна робота, зустріч з ветеранськими організаціями, меморіальна робота – це все на наших плечах.
І слава Богу, що, як кажуть, на сьогодні створюється Міністерство у справах ветеранів. У Києві врятували двох рибалок, які перебували на відколотій крижині за 50 метрів від берега в районі Північного мосту. За допомогою глісера та рятувального човна працівники служби порятунку 101 доправили двох чоловіків неушкодженими на берег. Рятувальники закликають киян не ризикувати власним життям і під час відлиги не виходити на тонкий лід. У столиці безкомпромісно боротимуться із недобросовісними забудовниками. З кожною компанією, яка нехтуватиме інтересами громади і міста, розриватимуть договори оренди землі. Про це сьогодні заявив Віталій Кличко. Прикладом такого ігнорування правил будівництва мер назвав скандальний об'єкт на Осокорках. Нині ж з забудовником «Контакт Будсервіс», який вів там роботи, розірвали угоди оренди земельної ділянки. Так, я буду вести війну з забудовниками, які нехтують інтереси громади. В першу чергу, якщо будівництво, повинно бути враховані всі ключові складові комфортного життя людей в тому чи іншому районі нашого міста. І приклад Аркади, це гарний приклад, ми розірвали всі умови і до тих пір, поки не будуть враховані вимоги громади, вимоги містобудівельної ради, на якого будівництво вестись не буде. Комунальні евакуатори почали вивозити автопорушників. З 8 лютого Національна поліція використовує маніпулятори навантажувачі Центру організації дорожнього руху для транспортування автівок водіїв-порушників. Скільки машин уже відправили на штрафмайданчик та за які порушення, довідався Богдан Бур'яненко. Їм під силу і легкові автівки, і кіоски. Ці маніпулятори-евакуатори можуть підіймати 4 тонни вантажу. З тиждень комунальні спецавто активно почала використовувати Національна поліція. Евакуатори обладнані спеціальними стійками для машин, бо ж головне призначення – переміщення авто. Нині у Центрі організації дорожнього руху 9 маніпуляторів, 2 з яких використовують для викликів поліції. Від чергової частини патрульної поліції ми отримуємо виклик на евакуацію. Наші евакуатори виїжджають на місце затримання, здійснюють роботу з завантаження транспортного засобу на спеціальний автомобіль-евакуатор і доставляємо його на спеціальний майданчик. Штрафмайданчик розташований на вулиці Гната Хоткевича. З 8 лютого евакуювали 25 машин-порушників. Здебільшого дані транспортні засоби тимчасово затримані за порушення статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, тобто за керування транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Також патрульні поліцейські затримують транспортні засоби за порушення правил зупинки і стоянки. Під час пауз між виїздами евакуатори обстежують та рихтують. Біля техніки на базі завжди чергують пухнасті помічники. До речі, з травня на вулиці столиці мають вийти муніципальні інспектори з паркування. Вони зможуть викликати евакуатори для водіїв-порушників уже без поліції. Тож роботи комунальній техніці додасться. Богдан Бруненко, Едуард Таравський, телеканал «Київ». Отримали січневу платіжку за централізоване опалення і гаряче водопостачання із несподівано великими сумами. Це не помилка. Новий тариф «Київтеплоенерго», який з нового року зріс на понад 22%. У комунальному підприємстві назвали підвищення вимушеним кроком, бо раніше зросла вартість газу для населення, електроенергія, тариф «Київводоканалу» і рівень прожиткового мінімуму. До того ж, січень 2019-го видався холодним, тож необхідно було більше витратити теплової енергії для підігріву осель киян. Відбулося зростання вартості газу для споживачів на рівні 26,2% порівняно з попередніми. Також відбулося зростання вартості електричної енергії на 131%. Також, згідно закону про державний бюджет, в 2019 році відбулося підвищення мінімального прожиткового мінімуму для працездатних громадян, а також в місті Києві відбулося підвищення вартості послуг ПрАТ «Київводоканал» на водопостачання на рівні понад 25%. Температура у січні була на 2 градуси нижча в середньому, ніж температура середня по місяцю за один місяць.
Це один із основних чинників, який впливає на обсяг теплової енергії, який відбирається системою централізованого опалення. Але в загальному випадку це від 40 до навіть 60%. Понад 1500 гривень за гігакалорію для квартири з лічильником у підприємстві обнадіяли, що київський тариф ще не найбільший по Україні. Та чи довго протримається ця вартість і чи не зросте невдовзі ще більше? Дивіться в наступному випуску. В Україні весільний бум у пишному вбранні, а хто й у звичайному буденному одязі хочуть взяти шлюб саме сьогодні, у день Святого Валентина. Адже вірять, поєднавши долі саме в день закоханих, їхня любов буде жити вічно. Тому 14 лютого радці збирають аншлаги. Сергій та Валерія разом вже 9 років. Молодята вірять, Святий Валентин буде заступником їхньому коханню і допоможе зберегти його на все життя. 14 февраля ми вважаємо дуже знаменательна дата. По цьому поводу ми вирішили, собственно, розписатися іменно в цей день і, ну, не просто розписатися, а зіграти свадьбу, як говориться. І при цьому, да, я вважаю, що це повлияє положительним образом. Вдруге на весільний рушник вирішили стати й закохані Сергій та Вікторія. Рівно 2 роки тому вони сказали одне одному заповітне «так». Пара переконана, що повторні обітниці тільки зміцнять їх союз. Прийшли сюди, подивилися один одному в очі, не знаю, обмінялися ручками, стали на рушник. Це вже діло кожного. Хто як захоче, так собі, так собі. Так, і звідси вони підуть додому вже, ну, зовсім іншими людьми, зовсім іншою парою, зовсім з іншими новими почуттями. Охочих поєднати свої серця під заступництвом Святого Валентина лишень у центральному раці зо 30. І з кожною годиною кількість охочих збільшується. Ми очікуємо розписування 189 пар, однак ця кількість постійно зростає, тому що ще вчора ввечері це мало бути 159 пар. У цьому відділі в державному реєстрації центральному буде сьогодні 24 пари. Однак, якщо ви не встигли подати заяву до радцу, а поєднати в красиву дату серця дуже хочеться, то є вихід. Для закоханих створили послугу «Шлюб за добу». Ті українські сім'ї, які реєструються за новими правилами, вони набагато міцніші. І це не просто слова, це статистика. За 2 роки з тих 55 тисяч українських пар, які зареєструвалися за процедурою «Шлюб за добу», тільки 0,03%. Тобто це абсолютно мізерна кількість сімей, подали документи на розлучення. В день цих закоханих 3 столичні раці працюватимуть до опівночі, а саме Центральний, Дарницький та Солом'янський. Наступний шлюбний бум очікують вже восени, 9 вересня. Ольга Киселич, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Без черг, метушні, з паперами і зіпсованого святкового настрою, головне швидко. На Бесарабці, на вулиці Басейні, з'явився ще один осередок пілотного проєкту Мін'юсту «Шлюб за добу». Подати заяву про одруження туди можна хоч би і вночі. Це забере у вас 15 хвилин, а за 24 години закохані серця поєднають офіційно. Ціна такої послуги – 2000 гривень. Чим бурхливішу маєте фантазію, тим більше схудне ваш гаманець. Але воно того варте, вважають молодята, портрет яких сьогодні малювали на піску. Ми можемо знайти все, що угодно, все, що бажає клієнт. Это может быть фотозона, это танцоры, детки выступали, красивенные танцоры. Это могут быть фокусники, маги. Здесь могут летать воздушные гимнасты. Это весьма замечательный проект для тех людей, которые уверены в своем решении, которые не сомневаются, которым не нужно лишний раз подтверждать что-то. Спонтанное решение, мне кажется, это самое верное решение, которое мы принимаем в жизни. 14 лютого кохання так і відчувається у повітрі, в усіх куточках столиці. І навіть найсуворіше, здавалося б, на перший погляд люди саме у цей день тануть від любові одне до одного. Аліна Матвійчук про військове кохання. Вставай, рівняйсь струнку, кроком, руш. Щодня його робота – контролювати, організовувати, наказувати. Денис керує виховним процесом цілої роти, а це понад 70 військовослужбовців – від солдатів до офіцерів. Вона ж, на перший погляд, ніжна дівчина. Щодня зі зброєю в руках боронить громадський порядок столиці. Спочатку було реально важко. Я прийшла, багато чого не знала. Але дякуючи практичним навичкам, мені зараз тут добре. Я люблю військову службу і тому… Якщо ти любиш свою роботу, то завжди просто. Фізично нам чаще. Але морально, в принципі, нам легше. Тому що все-таки ми жінки.
Їх зв'язала спільна справа. До служби у Нацгвардії у кожного був свій шлях і своя історія. Я став військовим ще з дитинства. Вже 10 років служу на благо українського народу. Здобувала вищу освіту, просто побачила військовослужбовця форми і вступила на військову кафедру. Потім прочула про Національну гвардію і, не задумуючись, пішла сюди. Як виявилось, недаремно, адже бачить Бог, вони йшли на зустріч долі. Дві споріднені душі знайшли улюблену справу, яка й поєднала їх. Якби саме не колеги, якби не наша частина 30-30, можливо, в нашій зустрічі взагалі не було. І, можливо, ми навіть не служили в одному підрозділі. Саме вона, саме військова служба нас познайомила і нас звела. Кажуть, служба і спільне захоплення неабияк єднає вдома та допомагає у роботі. Завжди знає, що є людина, яка допоможе та підставить плече. Ми познайомилися не геть в військовій частині. Ми навіть не знали, що ми військові і то, що ми служимо в одній частині. Я взагалі собі так думаю, дівчина та й дівчина добре. А вже потім, коли почали спілкуватися, я вже зрозумів, де вона служить, ким вона служить. А з часом вже служимо в одному підрозділі. Да. Пара зізнається, у день усіх закоханих одне одному особливих подарунків не вигадували. Однак і без приємних маленьких сюрпризів обійтися не змогли. Аліна Матвійчук, Андрій Ніконов, телеканал «Київ». Ну і вперше в Україні світова зірка, видатний співак Пласідо Домінго відвідав Національну музичну академію імені Чайковського, де йому урочисто вручили диплом почесного професора вишу. Ідея запросити відомого співака виникла у студентів академії. У списку «List of Awards and Nominations» Пласідо Домінго має близько сотні різних нагород, звань, премій та відзнак. З них 17 – звань почесного професора і доктора у різних навчальних музичних закладах Європи, Америки і країн Сходу. Хоча найвища відзнака для співака – це вдячний, захоплений слухач, якого він знайшов у столиці. Пласідо Домінго зазначив, що дав тисячі концертів, був у різних країнах, але такого прийому, як в Україні, ніколи не бачив. Я дуже-дуже вдячний і дуже зворушений. Я обов'язково вернусь в Україну, аби творити музику разом з вами, з чудовими глядачами в неймовірному, феноменальному місті культури і музеїв. Ми так загорілися бажанням побачити цю людину, тому що не кожен студент може собі дозволити піти купити квиток, правда? Ми зібрали невеличку колегію студентську і побігли до ректора просити про те, що, ну, будь ласка, ну, Максим Олегович, ну, зробіть щось, ну, дуже хочемо бачити. Так і сталося, ми побачили його, навіть відчули, от, трошки чули, як співає, трошки десь, і це настільки, це нереально. Що ж, на цю годину в мене все. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21:00. А після блоку новин Василь Климчук із гостями буде вдивлятися у найближче майбутнє, чи порозуміються президент, уряд та Верховна Рада, яких оберуть і які будуть обраними. Отже, а саме зараз Роман Сагай про новини спорту, так що не перемикайте, будьте з нами. Усе найцікавіше зі світу спорту на телеканалі «Київ». Напередодні відбулися два матчі 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Футболісти «Аякса» у домашніх стінах поступилися мадридському «Реалу» 1-2. А в паралельному матчі англійський «Тоттенгем» доволі неочікувано розгромив дортмундську «Борусію» 3-0. А от футболісти київського «Динамо» сьогодні в 1/16 фіналу Ліги Європи зіграють перший офіційний матч у 2019 році. Чи плідно вони попрацювали на зборах і чи встигли набрати оптимальних кондицій, покаже перший матч з Олімпіакосом. До Афін команда прибула одразу ж з Іспанії. Напередодні гри провела тренування на арені матчу – стадіоні «Караїс Каркіс». Окремо від основної групи займалися Андрієвський і Супряга. Також під питанням участь кадра. Решта гравців, як і новачок Соль, готові виправдати довіру тренера. Усі квитки на цей матч були розпродані ще у січні, тож підтримка господарям гарантована і на заповнених трибунах буде гаряче. Хоча в Афінах саме на матч з «Динамо» суттєво посвіжішало, з плюс 15 температура впала до 5 вище нуля.
Ну а чи залишиться нулі на табло до кінця матчу, залежить від його учасників. В плані психологическом, я надеюсь, что вот именно, что мы должны быть сконцентрированы, мы должны быть вместе на протяжении всего матча. Только тогда, да, в данной ситуации, потому что давление, какое оказывают трибуны, как играет команда дома, то мы должны быть сконцентрированы на протяжении всего матча. Это наша проблема, да, что у нас нет официальных матчей перед такими важными играми. Но у нас был месяц сборов, и я считаю, команда подготовилась. І, як завжди, ми будемо грати друг за друга і сподіватися на положительний результат. От в українській хокейній лізі відбулася зміна лідера. Після тривалої перерви на першу сходинку в турнірній таблиці повернувся чинний чемпіон України – Донецький Донбас. На тижневу перерву пов'язано із іграми збірних. Херсонський Дніпро та Донбас пішли з розривом усього в одне очко. Отож, після очного поєдинку або херсонські хокеїсти мали шанс відірватися від суперників, або ж донецькі вийти вперед. Сталося друге. Вже на початку другого періоду на табло горів дуже неприємний рахунок для гостей – 3-0. І хоча невдовзі Дніпро відкрив лік своїм закинутим шайбам у матчі, майже відразу Денис Мостовий знову довів перевагу Донбасу до 3 шайб. За схожим сценарієм команди обмінялися шайбами і наприкінці зустрічі. Лише з цією різницею, що Олександр Костіков встановив остаточний рахунок, закинувши в пусті ворота – 5-2. І на цьому все. Більше цікавого не прогавте випуску о 21-й.